Juriu, niechaj Gospodź obdaruje nas wszystkich mirem. Tak składa się, że wszystko w naszym życiu dzieje się, do czego nas Gospodź gotuje. I to przygotowanie, ono zawsze ma jakiś czas, prostor, ale nasampered ono ma metę. I ta meta, ona zawsze prymuje do tego, żeby ludzina była gotowa do tej podziei, do nowego obowiązku, do nowego służenia. Сьогоднішній покровитель цього дня, він для нас є таким прикладом, Святий Отець Піо, який своїм життям показав нам, як це важливе, щоб бути в усьому з Господом. І навіть в приготуванні. Подивіться, навіть на цей день ми всі разом, тобто ви як семінаристи, готувалися через служіння Отця Миколи, щоб добре його пережити, щоб цей час був дійсно для нас часом благословенним. І тепер, коли Роман і Юра входять на цей рік приготування до діаконату, це також час, в якому Господь хоче їхні серця приготувати. Яким чином? Надумаю, на те питання відповідає нам і сьогоднішнє Євангеліє з Луки, яке ми тільки що почули. І це Євангеліє, воно втілюється в житті Святого Отця Піо. Перше, що є важливе для кожної людини віруючої, це є слухання. Святий Павло говорить дуже конкретно. Віра народжується зі слухання. Якщо хтось хоче бути діаконом, прийняти свячення діаконату чи потім далі пресбітерату, необхідна є віра. Без віри навіть немає навіщо цього свячення чи таїнства пресбітерату приймати. Є необхідна віра. Віра родиться зі слухання. Бачимо в житті отця Піо, що це слухання, воно не є просте, бо легко нам слухається Євангелія, коли Роберто його озвучує, співає, аж серце радується, як можна Слово Боже передати. Легко нам слухається проповіді, хто добре промовляє і ця проповідь запалює. Легко нам слухається ці слова, які ми промовляємо, коли молимо з бревіарієм, псалми. Вони насправді наше серце скрушують з цієї закам'янілості і роблять живими. Але набагато важче слухати, коли тебе всі відкидають, коли тебе осуджують, коли тебе звинувачують. Так як в житті отця Піо, йому не було легко бути таким харизматичним, потім далі стигматиком. Навіть в церкві були сумніви, чи це його служіння є справжнє, чи ці стигмати є справжніми, автентичними. І до кінця не було такої впевненості. Сьогодні ми дякуємо Богові за таку чудову людину, за великого харизматика, за великого стигматика. Але сам процес цього слухання був дуже важкий. А він, однак, слухав. Слухав Бога, слухав церкву і до кінця був вірний. Тому, дорогі брати, Романе і Юро, те, що зараз для вас важливе на цей рік, це налаштувати себе на слухання. Бог буде промовляти до вас через кожне читання, через кожен псалом, кожну молитву, через тишу, через кожну людину, ваших вихователів, співбратів, навіть через події. Поїдете додому, щось відбудеться, і якщо будете переживати це з вірою, то почуєте в цьому всьому слова Божі. Якщо цієї віри забракне, то дуже легко можна зійти на цей рівень чисто людський, який так насправді не дає нам цього зростання в духовному житті. Друге, що ми бачимо з цього сьогоднішнього Євангелія про зерно, про землю, про те, який плід це зерно приносить, це Слово Боже, як сам Ісус пояснює апостолам і нам, ця земля – це наше серце, яке не завжди готове і спроможне прийняти це Слово і принести плід. Тому друге, це дуже важливе, це служіння. Як читаємо в Святому Писанні, діакони
були покликані церквою, тою першою церквою, первинною церквою, до того, щоб служити, служити бідним, служити тим, які були в потребі. І це дуже важливе зараз в церкві, щоб ми також налаштували себе на служіння. Віра без вчинків є мертвою. І тут дуже важливе, щоб все, що ми робили з прагнення серця. Для слави Божої, не для власної вигоди, не для власної похвали, не для людської вдячності, тільки виключно для Господа. Тому, дорогі брати, Романе і Юро, це дуже важливо, щоб ви також зараз, вже будучи на цій такій останній прямій до священства, так себе налаштували, що ваше життя майбутнє, воно має бути одним великим служінням Богові. Там вже немає мене. Там є тільки Господь і Його воля. Вже не треба забувати про себе, повністю якби відмовлюватись від всіх своїх прагнень, мрій, якісь там очікувань. Це є, власне, справжнє служіння, коли людина це робить, власне, з такою великою посвятою. Отець Піо, він не робив якихось великих речей. Він не робив щось такого надзвичайного, що би могло притягувати. Насамперед його служіння було в тому, що він служив як той, який сповідав. І люди приходили до нього, стояли в чергах годинами, щоб приступити до таїнства, щоб через нього зустріти милосердного Ісуса. Але він забував про себе. Він не пам'ятав про себе. Диявола це бісило. Кажуть свідки життя святого отця Піо, що диявол вже навіть фізично приходив і бив його. Фізично бив його, тому що не мав до нього жодного підступу. Тільки тому, що він повністю відмовився від себе. Повністю віддав себе в руки Божі. Був знарядням в руках Божих. І це бачимо, що як Господь працює над нами. Подивіться, вийшов господар, і сіяв зерно, і він сіє це зерно, кидає його, він старається, він хоче, щоб це зерно принесло плід. Так Господь бореться за кожного з нас, так він старається, щоб ніхто з нас не загубився, ніхто з нас не змарнував свого життя, ніхто з нас не змарнував жодної миті до того, щоб бути ближче з Господом, щоб наше життя дійсно приносило добрий плід. І третій такий дар, рівень приготування до діаконату і презбітерату – це бути відкритим на страждання. Життя отця Піо було проникнуте стражданням настільки глибоко, що навіть рани Ісуса були присутні на його тілі. Можемо ще побачити фотографії, як він служить Євхаристію і має на руках такі пов'язки чи такі рукавички, де закриває ці рани, щоб вони людей не розпорошували, щоб люди були зосереджені на самому таїнстві, а не на ньому, на його ранах. Але це співстраждання з Ісусом настільки глибоко проникло його душу і тіло, що ці рани відбилися на його житті, він став стигматиком. Сьогодні ми живемо в часах, де є дуже багато страждання, не тільки через війну. Дуже багато людей зараз страждає. І ви, дорогі брати Юро і Романе, підете в цей світ не той, який приносить якусь радість, той, який бавиться самими осягненнями, які ми бачимо назовні, який є такий дуже непостійний. Ми йдемо в світ, в якому дуже багато страждання. І ці люди, які страждають, вони чекають на нас, чекають на добру новину, чекають на підтримку, чекають на добре слово. І єдине, що дозволяє їх зустріти, це не боятися співстраждати з ними, не боятися відкритися на те страждання, яке дотикає сьогодні стількох людей, яке сьогодні є таке велике, особливо зараз, на цю мить в нашій країні. Тому, дорогі брати, цей рік є дуже важливий для вас. Цей рік
такого зростання, дозрівання, такого свідомого приготування себе, тобто піддати себе під діяння Боже, щоб Господь так змінив ваші серця, щоб ви були готові слухати, готові служити і готові страждати, аж навіть до смерті. Діакон, як завжди маємо відразу після Різдва, перший діакон Стефан, прославляючи Бога, помирає, віддає своє життя. Тому будьте готові навіть до такого напрямку свого життя. Тому молімося за вас, як спільнота церкви, як ті, посеред яких ви живете і дозріваєте. Молимося, щоб Господь дійсно був завжди для вас на першому місці, і щоб це ваше життя і покликання, яким ви є обдаровані, воно приносило насправді цей стократний плід, якого Господь від нас очікує. Амінь.